На цій території ще 1996 року була затоплена місцевість. Глибина води подекуди сягала 2 метрів. Проте підприємці висловили бажання на цій ділянці створити автостоянку. І нам була виділена оця територія. Тут колись був, значить, 1 гектар. Ну, потім, значить, треба було ще комусь, значить, нам просто виділили 35 сотих. Ми її осушили, користувалися. Буквально 2 роки тому назад мені дзвонить друг і каже, чуєш, в геокадастрі у нас, каже, оттепали із стоянки. Як оттепали? Отак. Стоїть, каже, геоданні. І в геоданних, каже, от така ситуація. Тоді власники землі почали дізнаватися, хто ж претендує на цю землю. Коли зрозуміли, що ім'я конкуренти їм не скажуть, звернулися до адвоката. Витягнути в тому документи вдалося тільки по рішенню суду. І то з такою проблемою, що навіть я вам не представляю. Пан Василь підозрює, що отримані документи складені невірно, а можливо навіть із порушенням законодавства. Невооруженим глазом видно, що підпис під тим рішенням фальшива. Це не бившого покійного голови Томаша Йосипа Івановича. Справа вже дійшла до суду, і рішенням Тячівського районного суду землю залишили за Василем Владом. Тепер вони подали апеляцію на обласний суд. Чого вони подали, я не розумію. Прокоментував ситуацію і селищний голова. Взагалі ця проблема виникла ще в 2003 році. Спершу, коли почали давати кадастрові номера земельним ділянкам. Цей процес був не обов'язковим. В зв'язку з тим, деякі державні акти і документи на землю, скажімо так, висвітлюються на кадастровій карті України, а ті старі виконані в 90-х роках без кадастрового номера, їх не існує на кадастровій карті України. Наразі ж зовсім скоро справу знову розглядатимуть у апеляційному суді. А вже у підсумковій програмі «7 днів» дивіться деталі земельних сутичок у Солотвіні.